Шановні друзі, шановні закарпатці, шановні хустяни, що мене спонукало зараз звернутися до вас і довести до вашого відому свою позицію? Ви знаєте, соціальні мережі використовуються для маніпуляції думкою людини, громадською думкою і таке інше. Тому я, звертаючись до вас, хочу сказати, що я був неприємно вражений роликом, який я побачив сьогодні на екрані наших соціальних мереж, про те, що я причетний до подій, до тих заяв, які звучать у цьому ролику, по проведенню якогось мітингу, про спалювання якихось фотографій, про проведенню деструктивних дій у нашому місті. Я хочу вам офіційно заявити, що я відмежовуюся від цих подій, і я до них жодним чином не причетний. І я вважаю, що люди, які це роблять, хочуть використати мене після подій вівторка, коли я був звільнений з посади міського голови, в своїх власних маркетингових цілях. Ніхто не думає ні про що, думає, як домогтися своїх політичних амбіцій в тому чи іншому ракурсі. Тому я до цього відношення взагалі не маю. Я всіх вас закликаю не приймати участі ні в яких мітингах, ні в яких зібраннях, ні в яких проведеннях цих питань, адже на війні йде війна, кровопролитна війна, де багато молодих хлопців гине за нашу незалежність, за нашу демократію і за нашу Україну. Тому я, звертаючись до вас, прошу вас, щоб ви мене почули, щоб ви мене порозуміли і щоб ви зрозуміли, що маніпуляція – це тим людям, яке це потрібно. Хочу особливо сказати по відношенню до президента України Володимира Зеленського. Я поважаю цю людину. Це молода людина, яка своєю командою робить неможливе, і їм надзвичайно важко під час війни боротися, вести нашу державу до перемоги. Тому я підтримував його і на виборах, і підтримую його і зараз. І розуміючи це, хочу сказати, не потрібно нам маніпуляцій, не потрібно нам політичних баталій і боротьби, а нам потрібен кулачок, нам потрібна злагода, нам потрібен мир, і нам треба всім об'єднатися во ім'я цього. А ці люди, які спровокували цей ролик, які насолоджуються цими подіями і провокують ці події, хай їм буде Бог суддя, і хай вони відповідають рано чи пізно за ці події, які вони спонукали. Щиро вам дякую за те, що ви мене почули, за те, що ви мене послухали. Хай благословляє нас Бог, нашу Україну, нашу державу. До скорішої перемоги. Слава Україні!